Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про проєкт комплексної програми екологічної безпеки Дніпра. В нашій студії заступник начальника управління охорони навколишнього середовища Департаменту екологічної політики Дніпровської міськради, доктор біологічних наук Олексій Міхеєв. Олексій Міхеєв – заступник начальника управління охорони навколишнього середовища Департаменту екологічної політики Дніпровської міськради. Закінчив біолого-екологічний факультет Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Доктор біологічних наук. Хобі – спілкування з природою та самоосвіта. Життєве кредо – щастя завжди поруч з нами. Олексію, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, у Дніпрі нещодавно презентували проєкт комплексної програми екологічної безпеки та впровадження сталого розвитку Дніпра на 2021-2025 роки. І вже вчора на сесії міськради цю програму прийняли, так? Так, це був проєкт до 10-ї ранку вчора. І вчора на сесії міської ради затвердили одноголосно цю програму. Тобто, це вже діючий документ. Зрозуміло. Тож, розкажіть, будь ласка, що загалом, з чого вона складається, на що акцентує, що буде відбуватися ось ці наступні 5 років? Дякую. Наше місто, могутнє Дніпро, це без прикращень центр Південного Сходу України, промисловий, транспортний, це місто-мільйонник. Але такі досягнення, вони мають такий певний зворотний бік у вигляді погіршення екологічних умов у місті у вигляді дії несприятливих чинників, які впливають на здоров'я мешканців міста, на стан природних компонентів нашого середовища. Тобто це дійсно складні проблеми. Для вирішення таких складних проблем слід застосовуватися відповідні комплексні заходи. І ця програма – це саме такий комплексний підхід для вирішення цих проблемних питань. Програма структурована за певними розділами, і я додам, уточню, що повністю вона називається «Комплексна програма екологічної безпеки та впровадження сталого розвитку міста Дніпра на 2021-2025 роки». Сталий розвиток – це таке словосполучення, яке викликає увагу, тому що екологічна безпека – це цілком зрозуміло і так. Сталий розвиток, стисло кажучи, це розвиток, при якому ми задовольняємо свої потреби у природних ресурсах, об'єктивні потреби. Потреби у чистому повітрі, у чистому довкіллі взагалі, як кожне покоління. Але ми повинні це робити не за рахунок наступних поколінь, які також будуть мати такі потреби і право задовольняти їх. Тобто ми повинні це залишити для наступних поколінь. Так, кожна людина має право жити в чистому довкіллі. А для цього слід робити кроки саме зараз. Ось це дуже добре, що ви про це думаєте. Цьому і присвячена ця програма. Ще раз повторюю, вона структурована і стосується таких найбільш пріоритетних проблемних питань з екології нашого міста. По-перше, це охорона повітря. У такому промисловому транспортному центрі, як наш Дніпро, звичайно, що обсяг викидів не кращий, скажімо так, для збереження стану повітря. Ну, просто такі цифри, що приблизно 40-45 тисяч тонн на рік це викидів в нашому промисловому місті. Це лише від стаціонарних джерел, тобто від підприємств. І майже стільки ж нараховує частка автотранспорту. Це перша проблема, і суто це перший розділ у програмі. Другий розділ присвячений охороні водних ресурсів нашого міста. Ну, звичайно, що ми
живемо на річці Дніпро, у нас ще річка Ріль, річка Самара, багато озерних водойм. Ну, загалом акваторії у каркасі нашого міста, екологічному, від загальної площі міста, становлять близько 17%. Тобто це значний такий показник, і цей ресурс потребує охорони. Група заходів об'єднана в такий розділ, як охорона і раціональне використання земель. Тому що в нашому місті завдяки складним і рельєфним, і гідрологічним умовам існує проблема підтоплення, затоплення, існує проблема зсувів, і це все слід також вирішувати. Окремий розділ присвячений такому важливому питанню, як поводження з відходами. Тобто наше місто щорічно продукує значну кількість, надзвичайну кількість відходів. З ними щось треба робити. Зокрема, цей пункт включає проводження, продовження будівництва полігону Правобережжя. Так, це дуже важливий об'єкт в нашому місті. До речі, це єдиний муніципальний полігон, який в нашому місті має всі дозвільні документи, побудований за відповідними сучасними технологіями, і він один із найкращих в Україні. І він будується, розгалуджується, тобто це реальна така частка наших заходів спрямована саме на розвиток цього полігону. Так, до речі, нам теж тут в студії ефіру «Шахімат» розповідали про екскурсії, які проводяться так, інколи туди, саме на полігон. І дуже багато дніпрян взагалі дивуються, коли туди так потрапляють. Далі наступне – це земельні ресурси. Ми вже поговорили. Проведення науково-технічних конференцій, наукових досліджень. Це також окрема група заходів. Саме так спрямовані на розвиток науки, освіти у галузі екології і збереження навколишнього середовища. Ви сказали щодо підтоплень. Як взагалі плануєте боротися з підтопленнями на вулицях? Чи багато вулиць там, де потребують, так би мовити, дніпряни скаржаться? Ті проблеми є у динамічні, те, що стосується от проблематики охорони земель. Ще раз нагадаю, що наше місто такі складні умови має. Загалом по місту десь 5400 гектарів от, так сказати, потрапляють в зону таких от геодинамічних проблем. Ну, до речі, скажу, що за думкою фахівців, майже всі такі проблеми, вони в останні роки мають таке техногенне походження. Тому що місто будується, будуються великі будівлі, будуються транспортні шляхи, прокладається інфраструктура, комунікації та все інше. Це порушує такий гідродинамічний, геодинамічний баланс території, і це впливає на зміну балансу водного. І іноді це приводить дійсно до підтоплень. От в зоні підтоплень, які, так сказати, відчувають такий фактор, близько там 3000 гектарів по місту. Олексію, скажіть, будь ласка, як планується перебудовувати об'єкти Дніпроводоканалу? Це також група заходів, яка включена от в цей розділ з охорони водних ресурсів. Це буде робитися на об'єктах Дніпроводоканалу. Ну, наприклад, можна згадати капітальний ремонт насосної станції номер 5, запланований як окремий заход. Заплановані заходи з реконструкції там градирін, відстійників на лівобережній станції аерації та центральній станції аерації. Ми всі знаємо, що вона станції теж аерації. Ну от зараз це прописано у заходах конкретних. Там реконструкція ще є самопливних колекторів, якщо не помиляюсь, район вулиці Тереченківська, район вулиці Володимира Васюка, отакі заходи прописані. Стосовно станції аерації, я загалом скажу так, що програма на цей час от сформована таким от чином, в такому вигляді, як вона була прийнята. Але передбачено, і це записано в самій програмі, що вона може коригуватися. Тобто додавання окремих заходів, які мають пріоритет, зміна якихось там
кошторисних показників. Це невід'ємна складова реалізації програми. До речі, вказано, що великі промислові підприємства долучилися до програми. Вони проводитимуть екологічні заходи на своїх об'єктах, такі як удосконалення системи очищення, наприклад. Так. З якими взагалі налагоджена комунікація, з якими підприємствами, і чи всі погоджуються йти ось цим шляхом удосконалення? Таке складне питання, я трошки... Давайте так, поступово. Поступово буду розглядати. Дійсно, у програмі закладено... Передбачена активна участь промислових підприємств міста. Тобто програма фінансується не лише за кошти міського бюджету. І це важливо. Іноді ці підприємства називають забруднювачами, і окрім критики в їх бік, там, ми нічого не чуємо, мабуть, в цьому є частка і справедливості, хоча справедливості також ради, слід сказати, що підприємства намагаються йти в ногу з часом, хоча ви розумієте, що все це відбувається в сучасних економічних і політичних реаліях. Тобто про них також забувати не слід. Ці підприємства, які долучилися до програми, надали свої пропозиції до неї. Тобто вони відгукнулися в час, коли розроблялася ця програма, це було в минулому році ще. Тобто відбувалось таке спілкування, так? Так, спілкування з підприємцями. У нас є постійний контакт. Не всі питання вирішуються легко, легко зараз не вирішується майже нічого, так що тут немає нічого дивного. Відгукнулися підприємства, такі найбільш потужні в нашому місті. По-перше, це Дніпровський металургійний завод. Низку заходів вони запропонували для цієї програми. Це Дніпрометіз, це Дніпросталь, Інтерпайп НТЗ. Дніпровський стрілочний завод долучився до програми і наша Придніпровська теплоелектростанція. Тобто контакт дійсно є, контакт дає результати. Стосовно того, що якось там всі погоджуються, не всі погоджуються, є різні ситуації, слід це окремо розглядати, але такі є приклади останніх років. Хочу сказати за справедливості заради. Наприклад, у 2018 році керівництвом Дніпровської міської ради та керівництвом Придніпровської теплоелектростанції був укладений меморандум про співпрацю у екологічній сфері. За результатами меморандуму було проведено кардинальну модернізацію ключових енергоблоків на Придніпровській теплоелектростанції. Це результат, Про це слід казати. А у 2019 році підприємство «Дніпросталь» передало безкоштовно пункт моніторингу і спостережень за станом атмосферного повітря в індустріальному районі. Це також важливо. І заходи, які занесені до розділу сахарного атмосферного повітря, вони не лише спрямовані, як ви сказали, там, на будівництво там, очисних споруд, там, якихось фільтрів і все інше. Там низка заходів з розгалудження, удосконалення і технічного оснащення системи екологічного моніторингу за станом атмосферного повітря в місті. Це дуже важливо. Ось такий пункт був переданий. І нещодавний приклад. Щодо системи екомоніторингу, до речі, хочеться з вами поговорити, на Дніпропетровщині створюють таку мапу, на якій можна дивитись моніторинг повітря, наприклад, всієї області. Ми кажемо за місто Дніпро. У нас є договір з комунальним підприємством «Центр екологічного моніторингу» обласним. І на їх сайті, до речі, можна подивитися показники моніторингу атмосферного повітря от по місту. Тобто, по місту. Так, є пересувний такий на базі автотранспорту моніторинговий автомобіль, скажімо так, автівка, який от може виїжджати на певні локації і також дуже на сучасному рівні сканувати там. Так, до речі, нам Олексій Ангурець розповідав, що кожен дніпрянин, може подати заявку, і цей автомобіль вийде на необхідне місце і промоніторить. Така система. Виміряє є. І ще от у 2020 році, у серпні,
серпні, буквально нещодавній приклад співпраці. Результативний також між Дніпровською міською радою і керівництвом підприємства «Потоки», яке всім відомо, також був укладений меморандум. І за меморандумом підприємство встановило фільтр тонкої очистки на своїх потужностях промислових. Це були кошти підприємства, це було 17,5 мільйонів гривень. Тобто це результат, це результат. Так що після перемов, після контактів, узгоджень позицій, результати є. Тобто ну, з підприємствами ми працюємо, і їх участь у програмі – це такі важливі показники. Але чи бувають, є такі підприємства, які не хочуть взагалі комунікувати, ну, відмовляються як я сказав, від цього? Сказав, ситуації бувають різні. Ну, тут перелічувати такі негативні приклади я б не став. Лише додам, що дійсно до програми включені заходи підприємств, але на попередньому етапі, коли ця програма формувалася, я скажу так, що далеко не всі заходи і не всіх підприємств ми туди включили. Тому що певні підприємці якось намагалися у вигляді екологічних заходів, заходів з екологізації власних об'єктів, запропонувати там суто технічні якісь свої перебудови на своїх об'єктах. Які вигідні будуть лише їм, ну, так? Це, вони повинні фінансувати це за інші статті розходів. Ну, такі заходи ми не включали. Тобто всіх перевіряєте також? Ну, так. А скажіть, будь ласка, які взагалі, от хто займався розробкою цієї програми? Це весь все управління охорони навколишнього середовища, департаменту екополітики? Департамент. Весь департамент, так? У нас два управління, управління охорони навколишнього середовища, те, що ви сказали, і управління комунальної екології. Ну, оскільки закладені такі наміри удосконалити поводження з відходами, це якось якраз парафія іншого управління. Тобто це працював весь департамент. Зрозуміло. Взагалі екологічні проблеми, ті, про які ми поговорили, удосконалення, будуть вирішуватись, це на протязі 5 років, так? Комплексна програма. Можливо, є, так би мовити, те, на що акцентуєте саме в перший рік, от саме 2021? Ну, такі заходи, вони прописані по всіх групах, по всіх розділах програми. Ну, такі деталі, мабуть, одразу не скажеш, тому що лише додаток до цієї програми, де перелічені всі ці заходи з обсягами фінансування, він займає 15 сторінок дрібного шрифту і не все згадаєш. До речі, програма оприлюднена, тому що це вимагає процедура її узгодження. Де можна її подивитись? На сайті міської ради, там є окремий розділ документи міської ради. Там є окремо проєкти, рішення, всі документи, які проходять через міську раду, через сесії міської ради, вони оприлюднюються. Тобто шукати треба комплексна програма екологічної безпеки та впровадження сталого розвитку Дніпра саме на 2021-2023. Ну, скоріше за все, її вже перенесли в розділ прийняти документи. Тому що, як я сказав, проєкт це був зранку вчора. Як буде фінансуватися ця програма? Фінансуватися вона буде з джерел, які не заборонені і передбачені законодавством. Зокрема, ну, значна частка коштів, переважно це кошти міського бюджету, але не всі. Як я сказав, передбачені кошти підприємств, тобто свої заходи, я хочу це ще раз наголосити, щоб не було ніяких там непорозумінь. Ці заходи, які будуть виконуватися підприємствами стосовно екологізації їх об'єктів, які вони запропонували, будуть фінансуватися самими підприємствами, а не міською владою. Це така значна досить частка коштів. І ще підкреслю, там передбачена частка коштів державного бюджету. Є один захід, такий достатньо актуальний, наболівший, скажімо так. Це ситуація в НД-районі з водоймами, яка викликає ну, постійне звернення громадян, занепокоєння. І закладено у цю програму фінансова така, скажімо так, сума з бюджету державного 85 мільйонів там, 300 тисяч гривень. Це буде будівництво дренажного каналу між верхньою та нижньою частинами озера Куряче.
Ну, до речі, скажу, що ситуація дійсно там не дуже позитивна з водоймами. Це такий своєрідний комплекс озер, водойм озерного типу. Він існував і сформувався там, у колишні часи у заплаві річки Портовча. Там була така річка, зараз по її руслу тече Аріль. І оці водойми, там близько 25-26 озер різних, є і крупні, і там Сухе озеро, Карпенкове, Куряче, там Шпакове, ну вони всі відомі. І ще з часів будівництва Фрунзенської зрошувальної системи, будівництва там і приватного сектору транспортних шляхів, от як я казав, що цей геодинамічний, гідродинамічний баланс порушився на території, і багато озер ну, на стадії пересихання. Це дійсно викликає занепокоєння громадян. І стосовно цієї території, там є ще заходи з нормалізації ситуації. От, ви запитували про підтоплення, та от заходи з підтоплення, захисту від підтоплення, вони притаманні саме до АНД району. Там прописані вулиці, там Житомирська, Іжевська, тобто окремі адреси вже ну, точечно вказані в програмі. І слід все ж таки сказати, що це проблема комплексна і окрім цього бюджетного внеску на фінансування цього заходу, там є ще заходи, які будуть з міського бюджету також фінансуватися от на території АНД району. Зрозуміло. Кого з наукової спільноти долучили до розробки програми, долучали, можливо, зараз вони теж продовжують працювати так, з вами? Так, саме дійсно так і відбувається, тому що при департаменті екологічної політики працює науково-технічна рада, яка є дорадчим органом для департаменту, яка об'єднує провідних фахівців, екологів нашого міста. Це представники закладів вищої освіти насамперед, майже у кожному вишу, як ви знаєте, є кафедра екології чи охорони навколишнього середовища. Так, звісно. Ну, назви різняться, але суть така. Це завідувачі кафедр, як правило, або провідні фахівці цих кафедр, екологи і кандидати і доктори наук, і біологічних, і технічних наук. Ось вони входять до складу цієї ради. І питання формування програми, питання її коригування, вони у нас проходять через от таку науково-технічну раду. Тобто, дійсно, контакт є не лише з підприємствами, але з науковою спільнотою. На Дніпропетровщині, загалом у Дніпрі, існує кілька громадських організацій, які працюють на благо кращої екології нашого міста. Чи загалом ви комунікуєте, міськрада комунікує з ними, чи взагалі планує якісь спільні проєкти, чи долучає їх до розробки, от, наприклад, програми екобезпеки? Є представники, які входять до складу цієї науково-технічної ради. Ну, спілкування відбувається у робочому режимі, не можна сказати, що ми якусь переважність віддаємо там промисловим підприємствам, громадськості. Це вся наша робота, ми її робимо в єдиному ключі. А скажіть, будь ласка, можливо, от саме на 2021 рік якісь такі саме акцентовано, що планується робити? Чи загалом от головний план роботи управління охорони навколишнього середовища департаменту? Не управління, це моя посада пов'язана з управлінням, а вся ця програма, як я вже говорив, це продукт роботи департаменту. Тобто ми не відрізняємося один від одного, не розгалужуємо там наше повноваження. Це працює наш департамент, спільний колектив фахівців і, ну, як ви бачите, це дає результати. Так, тобто на цю програму зосереджені саме зараз, її прийнято, це дуже добре, так? Наступні кроки – це реалізація вже заходів цієї програми, так? І загалом от результати саме роботи цієї програми – це що? Можливо, там у вас є прописано? Ну, можна сказати, більш розгорнута і більш стисла. Більш розгорнута кінцева мета – це збереження умов нормальної життєдіяльності наших мешканців. Тобто це оздоровлення довкілля, підтримка існуючих систем. Тобто ми бачимо місто, але забуваємо, що це і парки, якісь зелені насадження і природне
не штучне середовище, це все екосистеми, маленькі чи великі. Як живе організм, який потрібно... Так, саме так. І на це спрямована програма, щоб умови життя, вони відповідали стандартам, щоб умови нашого довкілля у нашому промисловому транспортному центрі Південного Сходу України не погіршувалося, а покращувалося, і стан довкілля, і стан наших мешканців, їх здоров'я, їх настрою навіть, тому що стан екології, як кажуть, мені цей термін не дуже подобається, тому що екологія – це наука. Вона не може бути не поганою, не доброю, як кажуть. От, у нас погана екологія. Ну, це трошки неграмотно. Стан екологічної ситуації, щоб в тих умовах, якими ми живемо, ми жили достойно. І саме ця ідея стала в розвитку. От не дарма це занесено в саму назву програми. Стало розвиток, як ми говорили, що це не за рахунок наступних поколінь, але є ще складові сталого розвитку. Це поєднання соціального, економічного, екологічного векторів розвитку. Це передбачення такого рівня впливу нашого техногенного на навколишнє середовище, яке об'єктивним є фактором, такий вплив, щоб він не заходив за межу, за якою природні екосистеми, ці всі компоненти природних екосистем не втрачали здатність до самовідновлення. Таке явище є у природних системах, у екологічних, самовідновлення. Але іноді людина своєю надмірною потужною дією підриває. Втручання, так. І ще один компонент, який я хочу проголосити, що при сталому розвитку одна із умов – це те, що суспільство усвідомлює переважність екологічних пріоритетів і дотримується їх. Це дуже важливо. І це стосується не підприємств, не міської влади, а кожного громадянина. Щоб кожен дніпрянин, щоб кожен мешканець нашого міста про це думав. І думав про те, щоб нашим дітям не лише думав, а робив, що потрібно, і не робив, що не потрібно. Так. Дякую вам за те, що прийшли, розказали про програму екобезпеки Дніпра на наступні 5 років. Бажаю успіху в реалізації. Також вам дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!